Головна мета кремлівського диктатора – частково залишитись на окупованих територіях. Для підтримання контактів і розвитку відносин. Путін зараз має на меті залишитись хоча б там, де вони є, і перевести війну в конфлікт меншої інтенсивності, де можна буде про щось торгуватись. Так само було після 2014 року, тільки вже з іншими умовами. Після 2014 року цей недомірок все ще продовжував видавати себе за людину, яка дотримується міжнародного права. Зараз він хоче, щоб йому дозволили домінувати в нових правилах, де насилля як інструмент впливу є головним аргументом в будь-яких переговорах. Росія, Китай та Іран – це нова вість зла, тому Сполучені Штати повинні знайти спосіб з нею впоратися. Зокрема, про це сказав очільник республіканської партії в американському сенаті Міч МакКоннелл. Дійсно, ми постійно, відколи почалася ця вся ситуація, напад Хамасу на Ізраїль, ми говоримо, що є оце чітко проглядається оця вість зла, але те, що про це тепер відкрито, публічно говорять і в Сполучених Штатах Америки, в сенаті, і, зокрема, це республіканець. Наскільки ось дійсно важливо, що про це починають в публічному просторі говорити високопосадовці Сполучених Штатів Америки? Ну, якщо не помиляюся, він давав інтерв'ю Fox News, і там мова йшла про допомогу Україні. Він говорив про те, що потрібно допомагати як Ізраїлю, так і Україні. І він саме говорив, що це дві війни, що ці дві війни це от виходять якраз із тої вісі зла, про яку ви тільки що сказали, так, Китай, Іран і от і далі. Так, і в цьому сенсі якраз от так він говорив. Він там говорив, що також і про економіку, що економіка Сполучених Штатів Америки від допомоги Україні тільки виграє. Він говорив про 38 штатів, де багато робочих місць створюється, щоб от виробляти ту продукцію нову, бо стару вони віддають саме Україні. І в цьому контексті так дійсно він згадував саме про оцю вість зла. Пане Віталію, давайте тоді від вісі зла до трішки приємніших подій, до наших партнерів, до наших союзників. Пройшли вибори в Польщі минулого тижня. Ми вже бачили результати, бачили підбиті підсумки. Але давайте згадаємо останній місяць перед виборами і риторику, яку нам всі говорили про те, що оці всі трішки погіршення стосунків між Україною і Польщею – це все перед виборами. Як тільки вибори пройдуть, стосунки між Україною і Польщею потеплішають. Чи бачимо ми вже покращення, чи будемо сподіватися, що воно відбудеться в найближчій перспективі? Ну, з моєї точки зору, це моя суб'єктивна думка, це погіршення можна було уникнути без жодних проблем. Не треба було вдаватися до так, ну, її називають таку публічна дипломатія, так? Вона достатньо є такою, з моєї точки зору, інколи навіть і нахабною з боку української сторони, коли там публічно можуть на когось ображатися, когось з чимось порівнювати. Ми пам'ятаємо цей виступ на Генеральній асамблеї ООН, там стосовно допомоги Росії, так, натяками на Польщу і так далі. Ну, і виклики по сла і багато інших речей. І в цій ситуації для того, щоб ну почався покращення, треба було зразу зробити, коли було заявлено, о, давайте все-таки будемо шукати консультацію після того, як подали от скаргу в Світову організацію торгівлі. Потім ніби вони з Словаччиною щось домовлялися, ніби там щось Угорщина також. Треба було не призупиняти, треба було зразу їх відкликати і дійсно починати якісь консультації. Цього, на жаль, не було зроблено зразу. І тому ну є шанс, з моєї точки зору, переформатувати, спробувати по-новому, умовно, з чистого аркушу почати стосунки, хоча навряд чи це так зовсім з чистого вдасться, але за умови, коли очолить уряд Дональд Туск. Я думаю, що в цьому варіанті там будуть інші люди, і з ними спробувати поговорити. Але треба безумовно, скажімо так, говорити з точки зору, що, ну, вибачте, ми тоді емоційно неправильно зреагували. Я маю на увазі українську сторону. Тоді, напевне, і ті скажуть, ну, ці наші, напевне, також емоційно неправильно сказали, але це не ті, які зараз при владі будуть, якщо буде Туск, тому можна буде шукати якусь точку, спільні точки дотику. Чи зміниться щось до цієї теми? Так, уточню. Так. Чи зміниться щось в наших стосунках, якщо прийде до влади Дональд Туск, має на увазі, про що ми щойно говорили? І якщо так, то в яку сторону? В сторону покращення, потеплішення відносин? Ну, ви маєте розуміти, що стосунки залежать від двох
якщо є це двосторонні стосунки. Тому для того, щоб вони покращилися, як я казав трохи вище, для того треба, щоб і з боку України також було бажання про ці покращення. Апріорі вони не можуть бути гіршими при Туску, але якщо ми будемо себе відповідно, скажімо так, нормально, я би так це сказав м'яко, реагувати і поводити, я думаю, що вони можуть бути ще й кращими. Щодо теми Польщі, до наших відносин із Польщею і до допомоги з боку Польщі, і, зокрема, Німеччини також торкнемось, бо в Німеччині раніше так заявляли, що наче готові передати нам дальнобійні ракети «Таурус», потім це питання знову трохи відтягнулося. І ось уповноважений уряду з питань безпеки інформаційного простору Республіки Польща Станіслав Жарен заявив, що у Німеччині обіцянки Україні замінюють реальну допомогу. Ну і таким чином він вказав ось на те, що... чому є оці обіцянки, але немає реальних дій. Скажіть, будь ласка, чи оцей діалог всередині європейських країн з Німеччиною, так, щодо передачі Україні цих дальнобійних ракет, чи може якось він вплинути на подальше рішення Німеччини? Бо одна справа, коли це ми говоримо, що нам воно треба, а інша справа, коли, знову ж таки, інші країни Європи, які теж безпосередньо допомагають Україні, такі як Польща, намагаються підштовхнути Німеччину до конкретних дій. Ну, дивіться, там насправді було проведене соціологічне опитування, і наскільки мені відомо, це якраз канцлер його там був одним, скажімо, не можна сказати, що з ініціаторів, але він схвалив, щоб воно було проведено, і там, якщо не помиляюся, 56,7% висловилось проти надання Україні саме цих крилатих ракет «Таврус». Тому поки буде 50%, він не буде їх надавати, це треба також чітко усвідомлювати, що би там не говорили інші, бо політики там думають про реакцію своїх виборців, як нервують. Тому нам треба працювати в контексті якраз інформаційна політика, якби нашої влади була трохи іншою, зокрема і там в тій же Німеччині, в інших країнах. Так, от нам треба якраз цю громадську думку змінити, щоб стало 49% хоча б, які не хочуть давати, і тоді вже рухатися в контексті тиску з різних боків. Так, його, напевне, треба робити, але я не був би тут не дуже би розраховував, щоб канцлер так на це зреагує. Бо я дуже добре пам'ятаю, коли він не хотів, там і в Бундестазі виступали на початку широкомасштабного вторгнення про допомогу. До речі, зараз хочу зазначити, що вони на другому місці по обіймах після Сполучених Штатів Америки, Німеччина надала Україні допомогу. Так от, він не хотів тоді взагалі про військові якісь питання говорити. Потім була велика демонстрація, десь близько мільйона людей, там було Брандербарських воріт, якщо не помиляюсь, півмільйона до мільйона. І це справило враження, і тоді почалися прийматися рішення. От якщо б зібралося умовно півмільйона чи мільйон з плакатами «Дайте ракети», от тоді, можливо, він би пішов на таке рішення. Всім зрозуміло, що сьогодні Китай і Сі, зокрема, як китайський лідер, це старший партнер. Чи є вони класичними партнерами, чи справа йде поступово до васальної залежності Росії, це питання. Я вважаю, що має місце і те, і інше. Коли Сі говорить про 200 мільярдів товарообігу, це означає, що Росія з одного боку все більше залежна від Китаю і колись наступить точка неповернення. Але з іншого боку Китай станом на сьогодні дає можливість Росії фактично вести цю війну. От ви показуєте Путіна, який вийшов на прес-конференцію після зустрічі з Сі. Зверніть увагу, що прес-конференція Путіна, а не Сі і Путіна. І це для китайців, які свідомі і знаються на протоколі в останні там мінімум 3000 років, багато про що говорить. І китайцям від сьогоднішнього російського режиму потрібні, звісно, ресурси, і китайці їх отримують. До речі, у нас чомусь вважають, що все те, що Путін не може експортувати до Заходу, він експортує до Китаю. Це неправда. Наприклад, якщо взяти нафту, то Китай взяв на себе дуже незначну частину нафти, що вивільнилась. Вона в основному пішла в Індію і в інші країни за різними там схемами. Для Росії дуже важливо домовитись про другу чергу газогону «Сила Сибиру», оскільки газ тоді дівати нема куди.
Ну, китайці там повикручують росіянам все, що можна на цьому, отримавши умови і знижки, яких, напевно, ще ніхто не отримає в цьому світі енергетично. І для китайців дуже серйозна розмова – це розмова про те, яким чином використати Путіна і Росію, і російський режим для протистояння Сполученими Штатами.